Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Науко. Справжня дочко давнини, все змінює твоя нещадна сила. Співця катує, рве натхнення і сни, мов гриф, кому нудна реальність крила. Чи може полюбить тебе поет, якого ти клейноди погасила? Йому, хто відає безстрашний лед, ширяти в небесах заборонила? Хіба не ти прогнала з джерела наяд та інші радісні зірниці? Дрядам в лісі жити не дала, зіпхнула Артеміду з колесниці? Від мене мрію вирвала мою в зеленім тамариндовім гаю. Добрий вечір. Це передача «Поезія Київміста» на радіо «Київ-ФМ». Вірш, який зараз прозвучав, автор вірша Едгар Аллан По, має назву «Сонет до науки». Переклад його створив відомий український перекладач і поет Анатолій Васильович Онишко, член НСПУ. Пішов від нас у 2006 році. Ну, всі знають, що я вибираю вірші, які якимось чином пов'язані з нашими гостями, яким чином наука пов'язана. Ну, не знаю, чи кодінг пов'язаний, можна назвати наукою. Це ми узнаємо сьогодні. Узнаємо ми це в українського письменника, поета, видавця, одного з найпомітніших представників 2000-х літературного покоління. І це Олег Романенко. Добрий вечір. Привіт. Привіт. От я вже сказав, що окрім того, що у мене всі гості – це поети в першу чергу, принаймні для мене. Най себе вони такими і не вважають. А ти видавець. Ти видавець невеличкого видавництва «Маузер», правильно? Ну, це було давно. Це було давно? Так, да, це вже не актуальна інформація на Вікіпедії. Я про... Цікаво, так. Да. Я от про неї читаю в Вікіпедії, я пам'ятаю, що воно було. А що з ним сталося? А воно припинило існування. Воно просто випрацювало всі свої можливості, ресурси, всі ідеї, які були закладені на початку, і просто припинилось. Слухай, ну я хотів поговорити про видавництво. Скільки воно тривало у тебе? Ну, декілька років. Ну, це так, як музичні групи розпадаються. Просто вони вичерпуються. Ну, а як виникло? Що просто так вирішили створити видавництво і почали випускати? Ну, спочатку була ідея випустити книгу «Дві тони української поезії». Якраз ну, і поезія вона ж вийшла? Так, вона вийшла, вона була дуже успішна, вона була популярна. І досі про неї навіть згадують. Ну, ми про неї говорили з Богданом Олегом Горобчуком. О, це прикольно. І так, це можна подивитись цю передачу. А, супер. Він був одним з упорядників. Так. Ми з ним разом працювали над списком авторів. Ну, про Генцію цікаво ж. Така просто гостра, колюча назва. Назва, я б хотів, щоб вона взагалі не звучала, тому що воно все це трошки відгонить уже давниною, лютою. Тому... Але я ж кажу, що я згадав його і думав, ах, Маузер... Це Олег, і мені стало цікаво. Якраз оця сторінка на Вікіпедії, мені її робить мій товариш. Чи робив? Він і досі нею опікується час від часу, тобто оновлює. Я його недавно попросив оновити, щоб це все не було цього. Товариш, онови. Товариш, будь ласка. От, поки що не оновив. Добре, який досвід ти витяг з того, з видавничої справи для себе? Ну, це, можливо, перш за все, спілкування з людьми і якийсь досвід влаштування подій, досвід реалізації проєкту. Це організація, фактично, так, подій, так? Да? Це важливо, я думаю, для мене. Ну, тобі подобалося сам процес організовувати це все? Чи результат? Скоріше, мені подобалося сам результат. Мені дуже хотілося втілити мою ідею. От щоб ідея яка втілилась. Була ідея? Ну, те, що я сказав, тільки що приклад, збірка поезії двотисячників, дві тони. Це була концептуальна збірка. Хотіли заявити про себе, про своє дуже, покоління? Дуже хотілося, щоб вона була втілена. Ну, так, в своє покоління я, який займаю малесеньке місце в ньому. Ну, дивись, нещодавно я був у Романа Кухарука. Значить, він там створює вишневі зустрічі в бібліотеці Остапа Вишні, тому що вишневі, а тому що в бібліотеці Остапа Вишні. Там цікаво, там не тільки поезія, там і музика, там просто спілкуються творчі люди, знаходять зв'язки, то там, до речі, кому цікаво, приходьте.
бібліотека Остапа Вишні на Арсенальній там знаходиться, біля Арсенальної недалечко, 3 хвилини пішки в бік Маринського парку. Так от він сказав, на першій каві, до речі, він, здається, тоді сказав, що в кожного покоління є свої 7 видатних поетів. Мої улюблені поети, мій улюблений поет мого покоління Максим Лежов. Угу. До речі, я його вірш приніс сьогодні, хотів би прочитати. Так. Олена Пашук, це луцька поетка, дуже мені близька її естетика. Ну, це от вони, мабуть, два. І, ну, я думаю, у кожного є щось своє, але от ці мені найбільш приємні, найбільш близькі. Ну, добре, якщо ми вже точно, ми завжди говоримо про поезію, ну, тепер варто її послухати. Тож я пропоную відразу, як візитівку в нашій передачі, хоча пан Олег давно вже розкидав свої візитівки, і він відомий в цьому сенсі. Недавно мені нагадали про цей вірш, дуже давній, дуже наївний, але чомусь я його прочитав, і мені він сподобався ще раз. Це дуже, дуже старий, нагадали, я про нього навіть забув. «Обоє покинемо місто ми, обом нам буде не жаль, та потім я знаю, хто їстиме святий його асфальт, а дні вороги всі про тебе примушують чомусь іти, вмикати 4 конфорки і палити над ними мости, хоч ліплені різними тістами, хоч шиті із різних пальт, зате обоє ми їстимемо рідного міста асфальт». Це, до речі, я цей вірш чув, от те, що розповідав тобі, що я дивився на Ютубі, мені здається, твої виступи, і там був в одній з... Мені чомусь так здається. Можливо, можливо, схожі. Ну, останнє питання про видавничу справу, тому що мені цікаво. А існує якась статистика у видавництвах? Скільки їх людей читають, який вік? Прогресія якась є? Ну, я ж давно цією справою не займався. Ну, а статистика займались? Є, це просто продажі, я думаю. Це єдина статистика? Ну, очевидно, так. Це те, що я от зразу мені на розум приходить, це тільки скільки книжок продалося. Ясно, все, закінчили з видавничою справою. І нещодавно спілкувався з Ярославом Гадзінським. І говорю, що в мене в гостях, от планую запросити пана Олега Романенко. Він каже, о! Так це ж мій колишній товариш, друг, і там ліпший кориш, ми з ним тусували. Я кажу, слухай, запитай його, а от найвідоміший його вірш, якийсь найскандальніший вірш про кота, чи він перетворився на пісню якусь, якогось колективу, чи він залишився віршем? І взагалі, яка історія в результаті була? Про кота вірш не перетворювався. Невідомо, щоб хтось клав його на музику. Його перекладали різними мовами, так. Я знаю. А так, щоб вірш, то ні. Ну. Там була скандальна історія якась, що мені теж не сподобалося, що хтось взяв. Ні, це рядки. Нормально. Це якраз нам сподобалось всім. Ну, тобто, єдине, що думали, що я начебто з цієї книжки взяв цей рядок. Чомусь думали... Тобто, дивіться, був вірш, там був перший рядок, його перший рядок став назвою так. Книги про Ярослава Стельмаха. От. І всі подумали, що це я взяв з тієї книги собі в вірш, а насправді це було взято з мого вірша туди в книгу. Так. Ну і всі ці розголоси втихли. Ну, так. Ні, дехто і досі думає, що це я вкрав, хоча це дуже дивно. Там навіть в книзі є цитата, хто, ну... Ми говорили, що ти давно не пишеш. Давно. Давно. Чому? Я думав, що якщо видавнича справа досі триває, то відповідно людина зайнята і нема часу елементарно. Так, все правильно, нема часу елементарно. Ну, я просто така людина, що може працювати тільки в тепличних умовах. Ну, в плані працювати, писати тексти. Угу. А оскільки треба якось виживати в цьому буремному світі, то часто дуже реально немає ні часу, ні енергії на написання. І це стосується і поезії, і прози? І поезії, і прози, так. Ну, прози я взагалі мало. Менше з тим писав. Так. Тому оце от стільки років можна називати це намаганням вижити просто. А зараз я більш-менш влаштував собі побут. Ну, хоча зараз інші проблеми от почалися там. І як ти їх вирішуєш зараз, ці проблеми? Я розумію, ти говориш про війну в першу чергу. Ну так. Я вирішую.
Я зареєструвався на резерві. Плюс все. Сьогодні отримав QR-код. Ну, тобто в мене вже є документ. Ну, правильно зробив. Ну, а тепер жду повістку. Це можете вирізати. Ну, нічого страшного. Я тебе бачив на останній каві. Ти якраз тоді і сказав, що майже не пишеш, давно писав. А на які ти ще ходиш заходи? Зараз дуже мало. А я навіть і не знаю. Мені навіть і нема що. Оце крім першої кави. Перша кава, просто приходиш спокійно, ти знаєш, що воно регулярно проводиться, де воно, на котру годину, і якщо є час, можна прийти. А інші заходи, я ще не встиг. Я ж недавно тільки повернувся з-за кордону. І тому я ще не встиг ознайомитись з усім асортиментом. А що там робив? А я там працював. Да. Ну, я хочу сказати, якщо ти не знаєш, то, і хтось не знає, то окрім першої кави, яка відбувається кожну суботу о 2-й годині дня в Купідоні, у нас ще є моді, де Андрій розказував Ковалевський, до речі, дякую пане Андрію за те, що він постійно слідкує, пише коментарі, ставить лайки, чого і вам бажаю, пишіть коментарі в Ютубі. І ставте лайки, тисніть на дзвіночок. Це дуже важливо для просування не просто цієї передачі, а української поезії взагалом. Так от, він робить в моді. Цікаві заходи робить Анга Зелена. У неї там і стендап-поезія, і психоделічна поезія. Все це відбувається. То варто звернути увагу на це. Ну і я вже зазначав, от Кухарук робить свої творчі заходи. Вишневі зустрічі. Тож, ну, поділився, розповів і вам, пане Олеже, і всім, хто нас слухає. Тож, зараз, напевно, варто послухати вірш. Знову зі старенького. Моє тіло більше від мого мозку. Моє тіло стоїть тут біля кіоску. З нього спала уся патетика. Воно тримає в руках пакетика. Ніби врізши у ґрунт біля ятки, воно стоїть тут тобі на згадку. Воно стоїть тут нулем чи діркою, воно курить, на тебе зиркає. І воно у невидимій пастці, із якої втекти не вдасться. Весело. Це таке ставлення до тіла, коли каже, що тіло підійшло. Це, ну, в принципі, ж так виходить. Да? Щось таке, так. А можна відразу ще один? Тому що настрій... Це, знаєш, є як радійна версія, там 3.15 пісня, а деякі роблять 2.40. Задля того, щоб хотілося ще послухати, бо замало. Дуже схожий. У минувшину далеку, у давно минулий час, ми складалися з молекул, що вже вивітрились з нас. Помінявшись на обнову, вийшли повністю із тіл. Покладіть, пані й панове, імена свої на стіл, бо жоднісінька аптека не верне на цих порах ні імен, ані молекул, що із нас пішли у прах чи по світу полетіли. Я вдихаю їх і їм. Може, частки твого тіла зараз містяться в моїм. Я дивився, знову про тіло. Да, знову про тіло. Я дивився в інтернеті і знайшов аудіопоезію Олега Романенка. Нічого собі. Да, і там пані начитує твої вірші. І в мене виникли питання, а ти не хотів створити, або можливо колись в думках було створити якусь аудіоп'єсу, цілу аудіоп'єсу на основі твоїх віршів? А в мене написано вже. Я якраз недавно завершив збірку, і там доволі велика що річ. Збірка? Ну, моя наступна поетична збірка. Якою я начебто як і не працював, але якщо ти раз в півроку пишеш вірш, то там за 20 років воно накопичується вже на збірку. От. І одна... Так ось цікавинка. Ну так, між іншим, якщо комусь робоча назва збірки, де плануєш випустити? Робоча назва... Чи вона є взагалі? Була робоча назва «Свіжина», але буде інша назва у збірки. Окей, коли плануєш випустити? А я ще не знаю, я буду якось розсилати. Мені поки що зараз не, трошки не до того. Чи я не знаю, чому я не роблю, я поки що нікуди не розсилаю. Ага, ну значить ми будемо чекати. Так. Ділись інформацією в інтернеті обов'язково. Я думаю, що у тебе багато поціновувачів, які не забули твою поезію, тільки чекають на те, щоб ти
з'явився знов в інтернеті. Що з приводу аудіоп'єс? Ми так зупинились? Так, да, і в мене там великий твір. Якраз він може бути як аудіоп'єса, може виконуватися і на сцені, і... Ну, це, тобто, можна окремі вірші не брати. От є готовий вже твір для виконання. І це як ти плануєш? Сам виконувати, брати акторів, театралізацію проводити? От хотілося, щоб щось на зразок. Аудіотеатралізацію, умовно. Так, це ж аудіоп'єса. Це або аудіо, або це може бути по-справжньому на сцені. Це є в планах, чи це просто так хочу? Це просто хочу. Хочу, але, як правило, якщо я хочу, то воно якось потім рано чи пізно здійснюється. Якщо докладати зусиль, звісно. Саме воно ні. Ну, ти ж колись доклав зусиль, от мої африканські друзі розповідають, що бачили в Африці Олега. Ти їздив? Мені сказали, що ти їздив в Африку. Їздив. Я двічі був там. Ну, а де ти був? А що за друзі в Африці? Ну, от бачиш, у журналістів по всій землі є друзі. Що змусило поїхати в Африку? Африка. Куди конкретно? Африка – це дуже цікаве місце, насправді. Воно недооцінене нами. Конкретно я був в Ефіопії, в Кенії і в Танзанії. Угу. Останній раз оце в Танзанії. Був на Кіліманджаро, ходив пішки. От. Навіщо? А треба було вбити кілька днів. Я приїхав в це містечко Моші під Кіліманджаро. Хотів просто подивитись на Кіліманджаро. І було ще декілька днів. Я вже там все обходив, уже якось перестало бути цікаво. Я думаю, ну... І тут до мене причепився чувак на вулиці, каже, хочеш? От, типа, на Кіліманджаро. Я не збирався, але все-таки він мене переконав. І після Кіліманджаро ти не написав вірш? Ну, я то вірші якісь писав, ну, мабуть, не про Кіліманджаро. Ну, і після цих поїздок... не приходили якісь вірші, рядки? Проза. В основному проза. Угу. І що ти написав після цього? Я працюю дуже повільно над однією річчю. Ну, це... Так поділись, не ховай. Не можна. Думаю, я не знаю, чи вона колись буде закінчена. Тому краще. Це так, просто баловство. Так, Африка. Що іще було у тебе в житті? Там багато. З мандрівок. А, з мандрівок. Та я досить багато де був. Тут по роботі я був в Америці. В Європі був. Робота – це кодінг. Ти став айтішником. Ну, я не зовсім кодер, а я технічний письменник. Це писати мануали, інструкції до програм, до програмного забезпечення, до софту. А я думаю, яким чином взагалі літературна діяльність може пов'язана бути з кодінгом? Ну, але якщо ти технічний письменник, це зрозуміло вже стає. Так, да, але ну, кодити я теж можу. Думаю, це не зайвий навик. Які досягнення маєш в кодінгу? То в мене свої програми на Google Play. Які програми? Поділися, а щоб там, всі знали і швиденько завантажували. Ну, вони вже зараз трошки... Там багато з ними сталося нехорошого, тому що я знов-таки не займався. І не знав багатьох речей. Я зараз вже знаю, може щось напишу ще. Там програма Гаманці, яка використовується для ведення особистих фінансів. Там, от ви потратили на каву там 40 гривень, завели. Ну, щоб знати, скільки куди йде. От. І там ще програма для збереження паролів. Я сам нею користуюсь. Для себе написав і поділився з людьми. Не її можна знайти на Google. Можна, вони висять. Да, вони висять. Про паролі називається Passwordoid. А про особисті фінанси – це гаманці або волец. Ну, ось так письменники і поети ще пишуть програми. Ну, а ми готові послухати ще вірші, тому що це іронічно, подекуди весело. Промріваю мозок, перш ніж вийти на двір. Автобус безхатько першим привітає мене, моргне підбитою фарою. Його двигун торгівлі гудітиме на всю вулицю, як на футболі. Мені 14 років. Моя Макдонна уже складає для мене бургер, пакує його, наче книгу. Боюся сполохати цю секундну гармонію. Стулив теревенькуй, ані чирк-чирк.
Ти слідкуєш за тим, що відбувається в сучасному літературному світі? Ну, те, що мені потрапляє в Фейсбук, в стрічку, так. Навмисно не шукаєш? Не шукаю. Ти бачив, сьогодні викинула Катерина Калитко звернення офіційне? А, я бачив, так, мені це вже попало. Ти вже бачив? Ну, так. Я не говорю про тематику листа, який НСПУ виставило у себе на сайті офіційно. Мені за великим рахунком все одно, але, та й за малим теж, але... Тобі не здається, що це просто неправильна стратегія на майбутнє від спілки? Взагалі такі думки, емоції? А я не знаю, яка саме подія привела до цього. Ну, вони виставили там якийсь, начебто, гомофобний, да, якийсь лист. І це прямо офіційно вони зробили? Ну, навіть, я зайшов на їхню сторінку, але його не побачив. А менше з тим. Може, вже зняли. Може, вже зняли. Я ж кажу, тематика не стільки важлива, скільки важлива ця стратегія. Навіщо робити от такі штуки, які зараз в світі не сприймаються? Ну, я теж не розумію. Ну, вони просто не дуже стежать за сучасним світом, за сучасними тенденціями, не розуміють важливість, як це вже слово толерантність. Ну, це важливо. Важливо, щоб людина могла вийти на вулиці і не боятись бути собою. А якщо там ця спілка не розуміє цього, значить вона деякі отримує... Деякі говорять, що ця спілка взагалі не потрібна. Я не знаю. Ну, в мене є хороші згадки про неї. Uh-huh. Це ще коли ми їздили на семінари творчої молоді, ще в Крим, ще Коктебель, Ірпінь. Там було прекрасно. Там був той же самий Кордон, про якого Катерина згадує. Це був Василь Герасим'юк. І ці семінари були дуже класні, дуже толкові і корисні. Ми сідали отак от... за стіл, читали і обговорили вірші один одного, а потім старший, там, Кордун, там, чи Герасим'юк, да, хто голова, Ірина Жиленко, розказували, говорили про плюси, мінуси, і це випрацьовувало якось стиль, і, ну, це дуже багато давало, мені здається. От тоді це було дуже корисно. Такого, може, бракує. Ну, це як така літературна студія була. Ну, мені просто говорили, що зараз, я не знаю, я користуюсь наразі тим, що мені говорили, сам перепровірити не встиг і не перепровіряв, але що там в комісіях сидять люди, які по 10, 20, а по 30 років вже не мають свого творчого матеріалу. Ну, я теж давно не мав. Ну, не знаю. Я не стежу за спілкою. Те, що вони Ти не мав, але ти не стежиш за спілкою, а вони працюють там. Mm-hmm. І тут же ж питання, чому ці люди мають... вимальовувати вектор напрямку? І чи взагалі потрібно вимальовувати цей? Вони не вимальовують, від на них ніхто не звертає увагу. Ну, це коли вони викинули щось гомофобське, ну, да, звернули увагу. Так, вибач, люди виходять з неї через це? Ну, так. Вона ж вийшла, ну, так, пані Калитко? Так. Ну, може, вони задумаються, я не знаю. Смішно, ну. Та вони просто проїдають бюджет, та і все, я думаю. І сколупнути. Ну, і знову ж таки питання, чи потрібна вона, якщо вона просто проїдає бюджет? Кажучи, її навіть неможливо оновити. Тому я не знаю. Не хочу бути суддею, але, ну, да, мабуть. А чи так неможливо оновити? Не знаю. Я думаю, що можливо. Ну, так, а чи потрібно саме оновлювати? Не реформу там робити, або взагалі геть нову інституцію? Що думають поети? Ти спілкуєшся з колегами? Я думаю, що більшість каже, що вона не потрібна. Мені здається. Ти спілкуєшся з колегами? Ну, так, іноді. З ким ти спілкуєшся? Не дуже часто. Ну, знову ж таки, я прийшов на каву, там Коцарєва побачив, там. Ну, так. Чи зі старими своїми. І все ж таки, от ти вже зазначив, що от подобалось тобі колись, коли НСПУ влаштовувало щось поїздки в Ірпінь, т.д. і т.п., але от як людина, яка проводила заходи, організовувала літературні заходи і взагалі процеси робила, яка, на твою думку, має бути діяльність для поетів, для письменників від подібних інституцій? Ну, та діяльність, яка була тоді, але ж це ж було дуже давно, вона була нормальна. Ну, і що було, зараз їм заважається робити? Це було саме те, що потрібно. От, прям саме те, що потрібно. Що зараз їм заважає, я не знаю. Я чув навіть, що конкурс «Гранослов», який раніше вони проводили, досі іноді, чи то існує, чи час від часу намагається ожити. Ну, не стежу, не знаю. Хай би було для молодих, і хай би були отакого рівня поети, які б допомагали молодшим.
А є такого взагалі поети старші, які допомагають молодшим? Та я думаю, такого багато. Можливо ж, є якісь літературні студії, може, в регіонах. От мені подобався цей формат тоді, коли була літературна студія. Коли приходиш і тобі чесно дають фідбек, ти читаєш вірш, тобі розказують, що так, що не так. Це дуже стимулює і дуже сприяє прогресу. Ну, звісно, це ж все, да, обговорення, диспути, це є прогрес. І в нашій передачі так само, тому ми любимо слухати вірші. Для нас це наш прогрес. Два коротеньких. Раз ми вже так робили. Да, можна і три, якщо коротенькі. А, три може і не буде. Про любов. Струменіло сонце, хлюпала ріка, ти була спітніла і така липка. Неба не озорість, шелестіння лип, я тоді до тебе назавжди прилип. Це була передача «Поезія Київміста» і Олег Романенко. Дякую. Це вже відбулось, лиш лишилося зібрати урожай її волось. Все здобуто і відчуто, ніц не прошено на біс. Лиш лишилося вдихнути аромат її воліс. Майже все вже відбулося. В невідомій стороні десь росте її волосся. Кажуть, сіяне мені. У тебе такий образ волосся, я пам'ятаю, в тебе є вірш «Прийшла весна» чи «Навесні» і знову «Весна». І там теж волосся проходить. Які образи для тебе найрідніші, якщо можна так сказати? От знаєш, ті образи, якими ти майже постійно користуєшся, але трохи змінюєш їх, умовно кажучи. Мені здається, я дуже багато пишу про минуле. От якось в ньому застряг, можливо, це недолік. Не знаю, наскільки це можна вважати образом минуле. Угу. Тому волосся теж, мабуть, загальне, це загальний образ минулого. Туди можна все напхати. Так. Але от звернення до минулого, це як теж, можливо, це як образ. Не знаю, чи це образ, але це от така формальна ознака часто. Може, навіть занадто часто. Це просто чи це просто тягне туди? Не знаю, це да. А були змоги по типу подивитись майбутнє? Ну а як? Теж. Але чомусь минуле частіше. От такі яскраві вірші про минуле. До минулого. До минулого? Ну так. Да. Ну, звернені до минулого. А я ж тільки нафотографував тут тільки те, що нафотографував. У мене не весь обсяг доступний зараз. Ну, зазвичай у поетів в телефонах. Всі пишуть в телефонах, майже ніхто не пише на папері. До речі, як ти ставишся до діджиталізації? Скажи, як людина, яка працює з кодами, нормально. Це нормально. Я думаю, це абсолютно нормально. А читати тобі цікавіше з діджитал-версію чи з паперу? Тримати паперову книгу? У мене є читалка, рідер електронний. Тобі зручно з нею? Так, у мене багато там книжок, я звідти читаю. От у мене, коли я з монітора читаю, я не запам'ятовую. З монітором мені самому не подобається. А це не монітор? А от якщо читалка, ні, там же електронний папір, воно як папір виглядає, воно супер. Цікаво було б знати від наших слухачів і глядачів, як вони читають. Папер більше, чи папір більше, паперові книги або цифрові. Пишіть в коментарях, до речі. Ну що ж, тоді прийшов час читати вірш поета улюбленого або актуальний вірш. Я завжди прошу наших гостей принести його. І ось він, напевно. Хто це буде? Що це за вірш? Це вірш Максима Лежова. Я вже про Максима згадував. Це один з моїх улюблених поетів мого покоління. Мені подобається його естетика. Цей вірш доволі старий, з його старої збірки. Зараз Максим пише такі мініатюрки. В нього вийшло останнім часом дві книжки. На жаль, я останню ще не роздобув. Тому от зі старого. Невеличкий. Знову про минуле, що називається. Теж. Зі старого ж. Ну так, знову ж, так, все правильно. Ніч приїхала останньою електричкою ізніжена. В повен зріст над містом стала, виснажена і засніжена. Люди спали, літом снили, доки душі не затерпли. Сніг не йшов, а повз знесилено. Повз повз тишу, повз повз темряву,
повз повз ніч і повз повз місто, повз, аби повзти як-небудь, а вгорі гойдався місяць в гамаку нічного неба. Це була передача «Поезія Київміста» і Олег Романенко. Дякую. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM.